Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Значить, чергова серія фільму. Це, мабуть, передостання серія цього сезону. Високогір'я Карпат, 8 годин 30 хвилин. Значить, бачите, який тут морозець. Трава біліється, земля чуть підмерзла. От мета нашого приїзду – це журавлина. Журавлина нас цікавить, трохи ми замало підзбирали і треба ще підзбирати. Але так як зараз досить холодно, то будемо чекати, поки сонечко підніметься високо. Тим часом заглянемо на білі грибочки. Ну, після такого морозу то вже грибочкам фініш. Значить, питаю за журавлину, як вживати. Ну, я вживаю будь-як. Головне, щоб кожного дня вживати. Можна рано чайну ложечку журавлини і водичкою запити. Я люблю 2 чайні ложечки з мінеральною водою або 3 чайні ложечки з морозивом. Досить смачно. Головне кожного дня приймати, щоб йшов процес закріплення судин. В інтернеті є, я думаю, то без проблем. Там краще написано. Може, і краще, як я кажу, написано. Я кажу так, як я роблю. Так. Ну і зверніть увагу ще, я казав, чорний кмин, чи тмин, чи чорнушка називається. Почитайте в інтернеті. Далі навесні я розказую те, що я вживаю. Навесні березовий сік. Я, значить, збираю досить багато і заморожую сирим. А вживаю літом, коли жарко. Значить, що він робить? Березовий сік, він очищує кров. Очищує кров і знижує тиск. Коли високий тиск, а зараз з такою їдою, яку ми вживаємо, то переважно з тиском вже у віці, то майже всіх проблем. Так, от ми потихеньку заходимо до лісу. Ну, на щось надіятися, я не знаю. І ще питаю за рибалку, чи є риба в ріці. Риба є, але вже дуже мало. Електроудочками повибивали. І велику, і малу. Так що з рибалкою по ріках то проблема. Хіба по часних ставах. Так, а я зимою займаюся рибалкою. Ну, їжджу я в Бурштин 2 рази в тиждень. Зато зима скоро проходить. Ну, я такий рибак, будемо казати.
ну не дуже серйозне чи як. Ну в середньому десь ловлю 4 кілограми в день. За одну рибалку. Добре. Ну що, будемо старатися щось знайти з рибочків, поки зійде сонечко і потепліє, щоб можна було збирати журлину. Так, треба рухатися, бо стає холодно. От є великі підпеньки. Вони вже чуть-чуть замерзли. О. Так що сезон підходить до завершення. Пройшло вже, мабуть, годину часу, я ходжу по лісі. Гарно, нема нічого. Пару лисичок, може грам 50. І от показую, якого червоняка я знайшов. Підмершу. Ну, він повністю замерз. Старенький. Вон там. Ще один старенький вже. Упав. О. Такий результат, а білими й не пахне. Ну, може, треба ще годинку походити, щоб піти вже на журавлину. Ще походимо. Ви собі уявляєте мої емоції. Знайти такого гриба. В такий час такого гриба. Оце так. Я вже можу їхати додому, не збираючи журавлин. Ось це грибок. Настрій піднявся з ходу. От і червонячка знайшов непогано. Також промерзший. Ну нічого. Берем. Дивлюсь і очам не вірю. Білий. І ще один білий. Омана. Чуть-чуть підмерз. Хоч старенький, але білий. Ще один червонячок, старичок. Так можна і з рибами додому прийти. То вже білячка білка згубила. О, а білячок гарний. Четвертий грибок ще й молодий. А, але він підмерз. Вроді молодий, але почав жовтіти. А тут білка. Тільки корінь лишила, шапочку. А вон шапочка валяється. О. От вона, кусочок шапочки.
Отакі білячки також бувають такі нещасні. Знайшов молоденького білого. Ось він тільки появився. І навіть не замерший. Ось такий він є. Знайшов недалечко і другого білого. Ну то мишка перегризла вже він же. І хрубачливий досить. Ну але все ж білий. Але я білячка знайшов. От і якраз втіща. А це білячок. О! Висмикну. О! Чим ближче до зими, тим більше задоволення. Такий червонячок. О. Більший, але він на сушку піде. Підмерзлий. Якраз на сушку. Але червонячок красивенний. І не підмерзлий. А будемо казати, мало підмерзли. То вже стає жарко. Гриби не попадаються. Треба сходити донизу. І будемо йти на журавлину. От ми з такою ціллю ми сюди приїхали. Знайти журавлини. З грибами не густо. Гриб, який залишився, він підмерший. Ну, на сушку годиться. Добре, вперед донизу. Кусочок осені. Листя інтенсивно падає, вітер піднявся. Так що... От земля вже вкрита різними кольорами. Ще поки ми сходимо донизу, от хочу сказати за лисичку. Лисичку споживати потрібно. Я навесні говорив, що вона вбиває всі мікроби. Єдиний продукт, який не тільки вбиває глисти, але й яйця перелистів. Бо таблетка вбиває тільки глисти. Більше інформації в інтернеті. Ну, а також назір. Це чорна ягода. Значить, мені більше подобається споживати цвіт ягід. Заодно, кажуть люди, то від діабету. От. Чорні ягоди я кидаю в чай, але чаю не чути. То вже так напівкомпот виходить. От. А от цвіт ягід відчувається ще і чай. О. Вся інформація в інтернеті. Я не лікар. Я просто кажу ті речі, які я споживаю. І вони мені помічні, так мені здається. На рахунок зору, не думайте, що за півроку вам зір відновиться.
За 2 роки я цього сезону, я, значить, окуляри з собою не ношу. Не чітко читаю, але читаю по мобілці, хто дзвонить, і я можу подзвонити. Так що така вам підсказка. Ну, а ми зараз йдемо і переходимо на журавлину. От і завершилася, мабуть, остання поїздка високогір'я Карпат. По грибочки і по журавлину. Стає холодно, то і день холодно. Взагалі результатом я задоволений. Отримав те, що я хотів. Назбирав журавлини, ну і не без білих грибів. Я знайшов 8 білих грибочків. Одного курбана і, мабуть, за 6 штук червонячків. 3 літри журавлини. Я думаю, буде достатньо. Ну, а вам бажаю більше назбирати в 100 крат. Скоро похолодання і дощі, дивився по інтернету. Так що, мабуть, це остання поїздка в цьому сезоні. Як ви зауважили, другий сезон я не закликав ні підписуватися, ні ставити лайки. Ми хотіли завершити. Справа в тому, що знімання займає достатньо багато часу. Але так як цього сезону підписалося поверх 4000 глядачів, ну, просто ми змушені продовжити знімання і на слідуючий сезон. Так буде справедливо. Ну, а вам всім бажаю гарно зустріти нового року, відсвяткувати свята державні, релігійні. Також добра, злагоди, любові, терпіння, мудрості, мудрості. Головне не хворіти. Бережіть природу. Ми без неї пропадемо. Не світіть у лісі. Не забувайте, ви в себе вдома. Ну, а також не копайте грибочки, вони очищують повітря. Всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нового сезону. А головне, бережіть себе. І майте хороших друзів. Для вас працювали дід Микола і син Олександр. Всього найкращого. Будьте здорові!